Традиційно у третю середу січня у світі відзначають День музейного селфі. Вже у п'яте. До цього флешмобу долучився Закарпатський музей народної архітектури та побуту. Відзначати День музейного селфі запропонував європейський колектив музейних працівників Culture Themes. Акція покликана привернути увагу до мистецтва і культурної спадщини. Закарпатський музей народної архітектури та побуту долучається до флешмобу вже в п'яте. Людина, котра хоче зробити селфі в нашому музеї, повинна прийти в музей на касі, сказати ключове слово, що це День музейного селфі, і тоді вона в музей проходить безкоштовно. Потім вона має зробити фото біля улюбленого експоната чи об'єкта. Це навіть стосується якоїсь виставки. Тобто можна біля картини, яка експонується у виставкових залах, і виставити це фото із хештегом «День музейного селфі». Окрім цього, треба позначити хештегом «Ужгородський скансен». Ну, а далі ми вже таким методом відбору цих фото по лайках. Ми вже визначаємо переможців, і вони отримують подарунки від нашого музею. На території скансену ми зустріли перших бажаючих взяти участь у флешмобі. Дівчата в Закарпатської школи моделей підійшли до цього процесу відповідально. Вбралися в народний одяг, надягли хустки і гуртом прийшли в музей. Сьогодні такий прекрасний, чудовий день, і ми вирішили його відсвяткувати разом в надзвичайно гарному місті, яке ми дійсно дуже любимо і часто збираємося тут і проводимо якісь гарні проекти. І в цей раз ми вирішили чисто таким нашим викладацьким колективом зібратися, зробити тут гарне селфі, помилуватися чудовими краєвидами Ужгорода і нашого скансену. Зрештою, дівчата не лише зробили гарні фото, а й пощедрували та поколядували. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди весело празнують. Взимку скансен неймовірний, тож навіть якщо не вдасться потрапити сюди на День музейного селфі, обов'язково відвідайте на вихідних. Тим паче, що музеям під відкритим небом дозволили працювати навіть в період локдауну.